бойовики з безпілотників скидають саморобні вибухові пристрої підвищеної потужності. Так, учора один із об'єктів українського війська на Донеччині російські найманці обстріляли з квадрокоптера. Влучили, розповідають військовослужбовці батальйону морської піхоти, не лише в будівлі армійців, а й у цивільні будинки. Ось один з прильотів, посеред подвір'я, коти гуляють. Цивільні будинки. Терористам традиційно пофіг, куди стріляти. Ось цей чийсь гараж цивільних, там на дах влучили. Це вражаючі елементи, які летіли, схоже на детонатор. Цей обстріл, кажуть морпіхи, розпочався близько 3-ї години дня. Противник випустив із безпілотника 3 набої. Це вже деталь. Поки що виясняємо, що це таке, але це не стан, незвичний для нас вог. Це було щось потужніше. От. Ну, я абсолютно байдуже їм було, що поруч знаходяться цивільні будинки, що поруч знаходиться залізнична станція. Влучили в одне цивільне приміщення. Також поранених немає, є просто деякі руйнування. Це лише одне із 14 порушень режиму припинення вогню, що їх зафіксували вчора. Тричі минулої доби бойовики застосовували важке озброєння. Унаслідок ворожих атак постраждав один український захисник. Стан пораненого задовільний.